право вибору – це право, надане від Господа Бога. Ніхто не має права в українців забирати їхнє волевиявлення, їхній голос. Президент Порошенко, внісши подання, де фактично узурпує склад ЦВК, позбавляє українців права вільного вибору. Вони хочуть фальсифікувати вибори, вони хочуть намалювати результат. І за це люди повинні кілька мільярдів гривень заплатити з державного бюджету, щоб десь стояв транзитний сервер лівий і в кабінеті президентському малювали результати. Ми не дамо президенту Порошенку вкрасти голоса людей. Ми не дамо сфальсифікувати вибори. Ми не дамо обрати ЦВК, яке буде залежне від влади і яке буде фальсифікувати результати виборів. Тому що ми хочемо не нових майданів в результаті злочинів президента Порошенка. Ми хочемо сильної країни, економічного розвитку, підвищення добробуту українців і відновлення миру в Україні. Без порядку, без дисципліни, без сильної, чесної влади не буде єдиної, вільної, незалежної і мирної країни. Тому ми на сторожі інтересів України. Від фракції «Батьківщина» Сергій Власенко.